прикраси створені природою, пропоную носити вінничанкам майстриня Мирослава Поворознюк. Розповідає, це модно та підкреслює індивідуальність. Як альтернативу коштовностям радить купувати сережки чи намисто з засушених квітів та листочків. Вони виглядають по-літньому яскраво та, за переконанням самої майстрині, віддають свою енергетику власниці. На майстер-класі із виготовлення поробок побувала і наша Ірина Дідух. Найкращий ювелір – це природа. Такого принципу дотримується майстриня Мирослава Поворознюк. За основу своїх прикрас дівчина бере засушену квітку, суцвіття чи листя і за допомогою епоксидної смоли оздоблює бездоганний витвір природи. Спочатку я буду робити підвіску із дельфініума. Для цього я використовую ось таку силіконову форму. Беремо квітку і ставимо так, як нам комфортно. Єдине, що потрібно не забувати, що якби віднесли це. Після чого трішки поправляю ще зубочисткою або цією своєю паличкою. Коли я впевнена, що квітка вже лежить так, як мені потрібно, я доливаю ще трішки смоли. Залита смолою квітка має вистояти щонайменше добу. Процес повторюють кілька разів, аби вирівняти всі похибки. Це може розтягнутися дня на три. Після цього вийде лише заготовка. Минуло 48 годин від нашої першої заливки. Тут вже є дві заливки. Сьогодні ми зробимо останню, завдяки якій ми прикріпимо фурнітуру. Фіксуємо листок на нашому папері. І після цього, зробивши заливку, обов'язково вже густою смолою, ми акуратно прикріпимо фурнітуру і залишимо ще на 24 години. Мирослава створює прикраси вже майже рік. Каже, те, що починалося як забавка, переросло у щось більше, ніж хобі. Свої витвори майстриня продає. Править небагато – від 50 гривень за підвіску. Гарнітури з сережками обійдеться втричі дорожче. В таку роботу потрібно вкладати лише хороший настрій, хороші думки, адже це потім віддається людям. І я хочу, щоб людина, коли носила, то відчувала позитив. Гарні емоції, а ще впевненість у собі подарували прикраси Олені Головняк. За її словами, такі поробки є гідною альтернативою. Вони дуже оригінальні, ось стильні, і от зараз дуже мало якби людей, якби дівчат, які от таким от займаються. І це от більш незвично. От, напевно, через це і обрала, через незвичність і оригінальність. Щоправда, техніка має свій недолік. При висушенні деякі шедеври природи втрачають форму та колір. Тому нині Мирослава ставить перед собою завдання навчитися зберігати первозданну красу будь-якої квітки. Ірина Дідух, Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».